До нашої студії сьогодні завітала організатор всеукраїнського жіночого фестивалю «Аніма» Юлія Рибко. Вітаємо вас у нашій студії. Добре утро. А що ж таке цей фестиваль «Аніма»? Всеукраїнський женський фестиваль «Аніма» проходить на сьогоднішній день у 12 городах України. Ого. Да, в Києві, Івано-Франковській, Кривому Розі, Житомирі, Черновцях, Херсоні, Одесі. И впервые 10-11 июня он пройдет в городе Николаев в отеле Рейкардс Ривер. Що ж, я думаю, що можемо пишатися, що всеукраїнський фестиваль жіночий завітав до нашого міста, але ось цікаво, що жінок чекає на цьому фестивалі, чому будете вчити? Безусловно, я могу сказать, что женский фестиваль «Аніма» – это один из самых успешных образовательных проектов Украины для женщин, о женщинах. За два дня пройдет 30 мастер-классов на всевозможные темы, которые могут только интересовать современную женщину. Хотелось бы про деякі теми поговорити, найяскравіші, ті, чим будемо зараз зацікавлювати миколаївського телеглядача. Темы настолько разнообразные, начиная от того, как правильно питаться, как поменять внутри свои мысли для того, чтобы не открывать дверцу холодильника в лишний раз, как стать счастливой, как стать успешной, как открыть свое дело, как совмещать духовный поиск и социальную самореализацию. Это мастер-классы о имидже, красоте, здоровье. То есть, ну, 33 спикера из 5 городов Украины два дня будут обучать женщин вот этим очень интересным темам. Сьогодні, впродовж нашого ефіру, ми можемо розіграти сертифікат запрошення на всеукраїнський фестиваль жіночий «Аніма». А я пропоную, поки наші телеглядачки вже швидко-швидко набирають номери, які бачать зараз на своїх телеекранах, пропоную анонс до цього фестивалю, щоб ще раз таки нагадати, де, коли і як буде проходити фестиваль «Аніма». 10-11. Дорогие женщины, приглашаю вас на всеукраинский женский фестиваль «Аніма», который 10-11 июня впервые пройдет в городе Николаев. Женский фестиваль «Аніма» – это самый масштабный и успешный проект для женщин, который вот уже 7 лет собирает аншлаги на лучших площадках городов Украины. Мы подготовили для вас уникальную программу. На протяжении 2 дней состоится свыше 50 мастер-классов. Спикерами фестиваля будут лучшие эксперты Украины в области психологии взаимоотношений мужчины и женщины, самореализации бизнеса, красоты и моды, имиджа и здоровья, разнообразные лекции, семинары и психологические игры. Фестиваль пройдет в отеле европейского уровня Рейкардс Ривер на берегу Южного Буга. «Аніма» – это мега-тренинг для женщины, которая всесторонне развивается и выбирает лучшее. Этот фестиваль для тебя. До встречи! Що ж, зацікавили, думаю, наших телеглядачок, говорили про те, що дуже багато спікерів. Хотілося б про них дізнатися детальніше, декілька прізвищ і що будуть розповідати, в чому вони фахівці. Ну, мы постарались собрать спикеров из городов Киева, Одессы, Херсона, Винницы и, конечно же, Николаева, потому что хотим, чтобы николаевские тренера говорили, обучали николаевских женщин. И это будет... Например, из Киева мы пригласили Павла Більського. Он будет рассказывать, как найти дело своей мечты. Я думаю, що це дуже важливо, якщо жінка знає, чим вона буде займатися, то вже 100% буде у гармонії і буде щаслива. Да. Спеціальний гость Екатерина Гурська, которая будет поведать женщинам о секретах сексуальности. Що ж, дівчата, будемо дізнаватися секрети, але мене ще також цікавить, як будуть проходити ці тренінги, їх структура, чи встигнуть учасниці обійти абсолютно усі тренінги, усі семінари, чи, можливо, необхідно буде обирати? Да, вибирати потрібно буде. За день буде проходити 15 мастер-класів, кожен час 15 з 15-хвилинним перерывом і часовим обідом. Поэтому участница, которая придет с утра и зарегистрируется в 9:30, во-первых, получит от нас подарок за то, что пришла вовремя. В 10 часов утра мы представим линейку мастеров, каждый расскажет немного о себе. И потом, если участница будет идти подряд по каждому мастер-классу, она сможет пройти их 5. Ого. Да, параллельно будет еще происходить 2 трансформационные игры в день. Это сейчас очень новое направление, которое только знакомит Николаев с такой интересной игрой.
где в обход подсознания можно выявить различные как бы свои стили. Это может быть все что угодно. У нас есть игра, которая называется «Купидон» для тех, кто хочет выйти замуж. И в игровой форме можно посмотреть, почему не получается и что делать, чтобы это сделать скорее. А я думала, что находится «Купидон», який знаходить вам нареченого. Да. Есть такая игра, которая называется «Путь богини». Mm-hmm. Да, очень интересная, глубокая игра Ирины Ломаки, это николаевский спикер. Будемо виховувати в собі справжню богиню. Да. Ми також бачили тільки що з ролику, що на ваших семінарах не тільки спікери фахівці в своїй справі, а є й зіркові спікери, зіркові порадники. Які порадники і які зірки вже брали участь у ваших фестивалях? Это Карпачев, это Марина Лукьянова. З відео бачили Світлану Вольнову. Да. Наскільки активно вони згоджуються брати участь у фестивалі і чому навчають сучасних українських жінок? Ну, соглашаются и хотят. Фестиваль «Анима» – это популярный фестиваль, и, в принципе, приезжают, обучают и рассказывают на те темы, в которых они являются профессионалами. Хотілося б також дізнатися, ось у різних областях вже побував фестиваль. Що очікуєте від миколаївських жінок? Можливо, вже очікуєте якісь питання від них, до чогось готуєтесь? Да, мы хотим пробудить интерес у николаевских женщин к саморазвитию, самообразованию и самосовершенствованию. Якісь попередні знання мають бути у жінки, чи абсолютно будь-яка миколаївська дівчина може прийти і чогось нового навчитися? Абсолютно не имеет значения уровень образования или социальный статус. Настолько разнообразная программа, что каждая гостья сможет найти мастер-класс по душе. А ось вікові обмеження у вас якісь є? Так, від 18 років. Що ж, дівчата, від 18, і як я розумію, до безкінечності, усі жінки можуть завітати до фестивалю «Аніма». Нагадую, що ви можете телефонувати з номерами, які бачите на своїх екранах, для того, щоб отримати запрошення на фестиваль, навчитися чомусь новому і віднайти у собі справжню богиню. Маємо вже дзвіночок, вже зателефонували. Вітаємо, ви в ефірі. Доброго дня. Доброго ранку, представте, будь ласка. Мене звуть Натана. Натаночко, вітаємо вас у нашій студії, наша постійна глядачка. Як я розумію, телефонуєте для того, щоб отримати запрошення на фестиваль «Аніма». Так от дивлюсь, чую вас, так цікаво. Думаю, завжди виграю квітки для доньки в мультиплекс, а я ж теж людина. Думаю, так цікаво, піду, мабуть. А чи є у вас якісь питання до нашої гості перед тим, як ви завітаєте до фестивалю «Аніма»? Ну, мабуть, чи можливо за один день встигнуть обійти як можна більше майстер-класів? Да, ви зможете посетити 5 майстер-класів в день, якщо прийдете в 9:30 і уйдете в 18:30. Що ж, я пропоную вам виділити цей час для того, щоб пройти 5 максимальних майстер-класів. Залишайтеся на лінії, це запрошення вже летить до вас. Після ефіру ми повідомимо, як ви можете його забрати, а ми продовжуємо спілкуватися. І хотілося б знову ж таки нагадати нашим телеглядачкам, коли вони можуть завітати. І хотілося б дізнатися, чи це попередня має бути реєстрація, чи є можливість прийти о 9:30 саме в день фестивалю і отримати запрошення вже на місці. Да, конечно, можно прийти на фестиваль в 9:30 и приобрести билет на месте, либо найти нас на сайте anima-nikolaev.ua или в Фейсбуке «Женский фестиваль «Анима». Там есть возможность забронировать и купить билет. Що ж, дівчата, маємо завітати, маємо виховати в собі справжню щасливу і гармонійну жінку. Від вас, наша шановна гостя, хочеться почути ще раз слова заохочення і запрошення, чому саме миколаївські жінки мають завітати на фестиваль «Аніма». Однозначно приглашаю всіх жінок Николаєва, яких інтересує саморозвиття, женственність, и которые просто задают себе вопросы, как быть счастливой, как стать успешной, как совмещать бизнес, работу, карьеру и семью, и при этом оставаться в гармонии и чувствовать себя счастливой женщиной. Приходите. И хотела еще сказать, что в воскресенье в 18:30 у нас будет заключительная часть мероприятия, где мы будем разыгрывать очень интересные подарки, сертификаты от наших спикеров, тренеров и партнеров фестиваля.
Що ж, дівчата, будемо щасливими, будемо успішними. Нагадую, що до студії Нового дня завітала Юлія Рибко, організатор Всеукраїнського жіночого фестивалю «Аніма».